Ну, кому пандемія, біда, кому заробіток. Пам'ятаєте, як на початку карантину активно продавали антиковідні дощечки з рунами, різноманітні бейджики, лампи, навіть аерозолі від коронавірусу. Тепер асортимент шахраїв інший. Негативні тести, паспорти імунізації і байдуже, що їх не існує. І топ-товар, звичайно, вакцини. На чорному ринку купити можна вже все. Американський Pfizer, британську AstraZeneca і китайський CoronaVac. Наша Ірина Баглай побувала на темному боці інтернету і зазирнула в нетрі вакцинної контрабанди, аби з'ясувати, за скільки продають сироватки і якого кота в мішку підсовують довірливим покупцям. Світ, де є все. Казка? Аж ніяк. Все, що буде завтра на ринку, воно сьогодні продається вже здесь. Це цифровий темний світ. 1200 пропозицій є кожної миті, коли ви потрапляєте до Даркнету. Ліки від корони, будь-які існуючі вакцини і навіть те, чого ще не існує, паспорти щеплень, є все. Питання лише в грошах. Від 500 до 1000 доларів. Даркнет або темний бік інтернету – мережа, де можна придбати будь-що. Зброю, наркотики, інструкцію, як зібрати атомну бомбу і панацею від коронавірусу. Даркнет оперативно реагує на запити наляканого людства. Як тільки лікарні повідомили, що якийсь засіб допомагає від ковіда, він одразу з'являється в Даркнеті. У листопаді 20-го, коли американський регулятор ринку ліків збирався дозволити вакцину Moderna, ми помітили, що виник новий ринок. Чорний ринок вакцин і ставки тут у 10-ро вищі, ніж за ліки чи липові негативні ПЛР-тести. Одет Вануну – спеціаліст із кібербезпеки, який якраз і стежить за підпільною торгівлею. Якщо спочатку вони доставляли до США і Великої Британії, то зараз буквально по всьому світу, від Австралії до Канади. Та знайти двері в темний маркет непросто. Ми звернулися по допомогу до білого хакера з Ізраїлю. Ілля Шахтин Даркнет знає досконало. Справки на наличі, відсутствие коронавірусу, тести, сертифікація від коронавірусу. Хочете, будете больною коронавірусом, хочете, не будете. Ціна питання приблизно 50 доларів. Та найбажаніший товар на цьому ринку – вакцина. Найцінніша – Pfizer. Сайт, де її пропонують купити, завантажується повільно, бо з'єднання проходить через кілька країн, аби не відстежили. Ілля зв'язався з продавцем. Чоловік швидко сказав, говорить, ребят, ми з Ізраїля, як би у нас доставка із Ізраїля. Тобто він не сказав, що він з Ізраїля, він сказав, доставка із Ізраїля. Вот. Пересилка по всьому світу, взагалі без яких-либо проблем. Говорить, пожалуйста, вот. Хотите в Палестину вам відправимо, хотите в Росію, куди хотите. А оформлять покупку – увага! Як гуманітарну допомогу. Вартість флакона – 120 доларів. Прикріплено навіть, говорить, маркер якийсь правительственний. Вот, все это в небольшом контейнере, говорит, отправим, говорит, замороженное, говорит, и сухой лед туда, говорит, положим, говорит, контуется до 30 дней без вопросов. Продаж вакцин у всьому світі можливий лише на рівні урядів. В Ізраїлі вільно придбати сертифіковану сироватку нереально. Інша річ – флакони. Використані викидають, а шахраї їх підбирають, наповнюють хто зна чим і продають. І піймати даркнет-бізнесменів нелегко. Спілкування з ними відбувається у шифрованих месенджерах типу Telegram чи WhatsApp. Вони відповідають на будь-які питання. Вони гарантують, що можуть доставити вакцину за допомогою DHL, UPC і тому подібне. Дві дози Pfizer. На наш запит відгукнулися. Ціна нижча за чорноринкову – 400 доларів. Доставка в Київ без проблем – 72 години. Та ще й з температурною гарантією у контейнері – сухим льодом. Та все ж найвірогідніше, що ми просто подарували 400 зелених. Бо шахраї намагаються обвести навколо пальця навіть міністрів. Ця афера могла потягнути не 14 мільярдів євро, та її вчасно розсекретили. Європейське бюро боротьби з шахрайством заявило, 12 країнам ЄС пропонували придбати неіснуючу вакцину. І добре, якщо лише попадете на гроші. Користувачі Даркнету більше ризикують все ж таки отримати своє замовлення. Щоправда, велике питання, чи буде це вакцина, чи простий фізрозчин. Шахраї з Китаю саме так збагачувалися на пустишках. Гадаєте, не було покупців? Чи когось насторожила дивна упаковка? Чи температурні умови зберігання? Якби ж то 3000 доз надійшли за адресами. Давайте порахуємо, який же навар мають шахраї. За середньою ціни AstraZeneca на чорному ринку у 500 доларів, хвилина розфасовки і на цьому столі гіпотетична 1000. Скандали з підпільним Pfizer-ом розгорівся і в Україні на початку року. Жодного флакона офіційно в нас ще не було, а в одній з приватних клінік її нібито вже кололи за 3000 доларів.
Есть AstraZeneca, не Индия, да, или там есть Pfizer. Маленькими партіями привозять все одно сюди, в Україну. Контрабандні або підробні вакцини – це товар для багатих, а от інший – більш ходовий. Потрібний негативний тест, на допомогу поспішають фальшиво-довідники. У загальному доступі широкий асортимент послуг – дешево і швидко. Завантаженість на лінії – не додзвонитися. Добрий день. В даний момент всі наші менеджери зайняті. Таяна Полеглива. Можна отримати довідку з негативним тестом? Можна отримати без проблем. Сьогодні для Єгипту зробили тестів 4. Від мене фото паспорта, від виробника фотодовідки, де я здорова. Ціна липового здоров'я – 500 гривень. У клініці не зареєстровано, але він тест нічим не відрізняється від оригінального. Тобто є мокра печатка, переклад на англійську мову, QR-код – це все є. Щоб виявити, що тест ви не здавали, їм потрібно подзвонити до клініки і запитатися. Більше того, турботливий продавець перепитує, чи не проходить мій маршрут через польський кордон. Уже Польща українські тести не приймає з 30 березня. Поляки знали, що багато таких є, що люди не здають на тест, а отримують результат тесту. І відповідно там дуже велика захворюваність. Насамкінець питаю, чи бува немає в них новинки, довідки про вакцинацію. Чи є така послуга вже у вас, як довідка про те, що я, наприклад, вакцинувалася? Ні, немає. Україну від цих фальшивок рятує відсутність, власне, самого паспорта вакцинації. У МОЗі кажуть, поки всі дані вносять в базу eHealth. І відповідності до того, які будуть вимоги в наших сусідів, ми можемо цю інформацію вивантажувати і в тому числі надати їм доступ для перевірки достовірності даних. А тільки но провакцинують більшість українців, то теж видаватимуть паспорти, як європейцям. Платформа «Дія». В цьому реєстрі має бути не тільки прізвище, ім'я, там домашня адреса людини провакцинованої, там обов'язково має бути прізвище, ім'я по батькові з його телефоном і адресою лікаря, який це зробив. І найголовніше, там має бути введений штрих-код, такий самий і номер серії, який є на тій вакцині, яку зробили людині. А поки, якщо дуже потрібно, українцям видаватимуть паперові довідки про вакцинацію, роздруковані The Healthy. А це значить, що скоро асортимент продавців Липи збільшиться. Відповідальність за виготовлення, вона ще мінімально 18 тисяч гривень. Тот чоловік, який покупає, пользується, потім використовує цю справку, штраф колосально великий, 850 гривень. Треба суворіше карати? Будемо. Народні депутати кажуть, готові суми штрафів збільшувати і кримінальну відповідальність. Але як протидіяти нелегально ввезеним вакцинам? Кіберзахисники кажуть, Даркнет впевнено посувається у бік і нашої країни. Ірина Баглай, Сергій Ауслендер. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».